стратегічних цілей росіян на шляху до Покровська-Курахове. На цьому напрямку оборону тримає 79-та окрема десантно-штурмова артилерійська бригада. До ефіру зараз доєднується боєць підрозділу за позивним «Адвокат». Я вас вітаю в нашому ефірі. Бажаю здоров'я. Насамперед хочу сказати, що 79-та бригада оголосила збір. Всі акумульовані кошти вони планують витратити на безпілотники та необхідне обладнання до них. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до цього збору, донатьте. Пам'ятайте, що кожна гривня наближає нашу перемогу. QR-код ви зараз бачите на своїх екранах. Тож, будь ласка, не втрачайте час, допомагайте нашій армії наближати нашу перемогу. Будь ласка, поки люди донатять, розкажіть детальніше про цей збір. Це збір в першу чергу на дрони DJI Mavic 3. Я особисто був пілотом такого квадрокоптеру. На сьогодні він використовується для різних цілей. В першу чергу це розвідка. Крім того, це коригування артилерії. Це ударні операції, а саме він може переносити корисне навантаження, тобто боєприпаси, і скидати їх, власне, на голову ворогу. На сьогоднішній день ворог, коли бачить цей дрон, то він вже не звертає увагу на, скажімо так, на піхоту, він починає стріляти по дронам, бо він розуміє, що ця маленька пташка може завдати значного ураження і за один свій виліт забрати з собою щонайменше 5 окупантів. Тож, будь ласка, глядачі, доєднуйтесь до збору 79-ї бригади, донатьте за цим QR-кодом, допомагайте нашим захисникам нищити ворогів. Чим більше вдасться зібрати коштів, тим більше вдасться бійцям придбати безпілотників. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація у вас на вашій ділянці фронту сьогодні? Чи не видихся ворог після цих от шалених втрат? На жаль, ні. Кожного дня вони втрачають велику кількість як особового складу, так і техніки. Але щодня продовжуються штурми. Наш напрямок – це населені пункти Антонівка, Константинівка, Катеринівка. Я вже навіть не можу згадати день, коли ці штурми не відбувались. Йде велика кількість техніки, особового складу. Варто лише згадати нещодавній штурм, коли йшло 23 одиниці техніки, з яких 9 вдалося знищити або пошкоджені. Зокрема, був знищений так званий їх термінатор. Ми тримаємо нашу оборону, наскільки це вдається можливим, але дуже-дуже тяжко нам. Але все ж таки ми відстоюємо. І те, що стосується нашої ділянки, нашої зони відповідальності, ми її тримаємо. Ви представляєте роту ударних безпілотників 79-ї бригади і, як ви вже казали, от самі довгий час працювали пілотом. Розкажіть, будь ласка, яка роль під час відбиття оцих російських атак, саме ударних дронів? На сьогоднішній день, якщо так, скажімо, наглядно продемонструвати, то якщо будь-яка із сторін втратить всі свої дрони, то вона одразу програє цю війну, ну, я вважаю, що протягом місяця. Дрони на сьогоднішній день – це не тільки ударні операції, розвідка, коригування, це доставка вантажів, це мінування. Все, що можна зробити засобами дронів, щоб не відправляти людей, не піддавати ризику їхнього життя, все робиться дрон. Коли йдуть штурми, то в першу чергу відправляються FPV-дрони, задача яких – зупинити техніку ще на підступах, не дати їй дійти до нашої піхоти. Коли з техніки звантажується вже жива сила противника, відправляються бомбери, які скидають їм на голову боєприпаси і, власне, відбувають штурми. Також не варто забувати про дистанційне мінування. За допомогою, вже у вас в ефірі сьогодні згадувалась так звана Баба Яга, там інші види великих агрокоптерів, за допомогою яких здійснюється мінування. Мінування є обов'язковим елементом оборони, оскільки за рахунок нього техніка дуже часто підривається і, власне, на цьому часто закінчуються штурми. А скажіть, будь ласка, от з вашого досвіду, можна завдяки тільки безпілотникам зупинити наступ ворога?
Ну, я відповім на це питання так, що якщо дивитись глобально на ці речі, то одними лише безпілотними системами виграти війну неможливо, тому що це комплекс заходів. Але за рахунок дронів, так, можна відбувати штурми. Існують непоодинокі випадки, коли лише один влучний скіт, потрапляючи там або в броню, або там в механіка водія тієї ж бронемашини, зупиняв, власне, весь наступ. І вони розвертались і тікали. Але якщо йде пасований штурм з великою кількістю техніки, з великою живою силою, то тут, звичайно, необхідна взаємодія всіх підрозділів, всіх засобів. А під час цієї взаємодії який от відсоток уражень пропадає саме на безпілотники? Ну, я би сказав, що цей відсоток складає не менше 70. Тому що там, де дістають дрони, наприклад, не можуть дістати ті ж самі протитанкові засоби. Артилерія, вона є менш точною, тому що дрон, він управляється людиною і доводиться до самої цілі. В той же час артилерія – це все ж таки розрахунки, воно більш складно потрапити в ціль, більш складно розрахувати і зробити влучний постріл. Тому ми на сьогодні маємо таку цифру. Я нагадаю, що 79-та бригада потребує безпілотників, саме на них вони і оголосили збір. За оцим QR-кодом ви можете задонатити для того, щоб бійці придбали більше безпілотників і змогли ще більше відбивати ворожих атак. І не тільки відбивати, але і контрнаступати. Тому, будь ласка, донатьте, доєднуйтесь, допомагайте нашим бійцям нищити наших ворогів. Знаємо, що росіяни дуже активно застосовують треби на своїх танках і бронемашинах. От як ви цьому протидієте? Розкажіть, будь ласка. Я скажу так, що, ну, звісно, всі методи я розкривати не можу, тому що як ми вчимося у ворога, так і ворог вчиться у нас. Я скажу так, що протидія ребу дуже сильно залежить від майстерності екіпажу, майстерності пілота, який оперує цим дроном. Тому що до цих методів входить і маневрування самим безпілотником, і встановлення там додаткового технічного обладнання, оснащення, яке там підсилює зв'язок і допомагає утримувати його навіть в умовах репу. Це не завжди виходить, але ми в цьому напрямку рухаємось, розвиваємось і намагаємось робити так, щоб навіть завади репу ми могли проходити. Більшість переміщень на фронті здійснюється все-таки поки от темрява вночі, наприклад. Скільки, скажіть, будь ласка, чи працюють от наші ударні дрони вночі? Наскільки ефективно вдається працювати? Так, наші ударні дрони працюють як вдень, так і вночі. 24/7, без жодних вихідних, тому що, по-перше, передня лінія має бути завжди під наглядом. Ударні місії так само мають бути у разі виявлення цілей безвідкладно, одразу вирушає дрон. Щодо складності, то тут є свої нюанси. Якщо ми говоримо про нічні польоти, то, ну, звісно, по-перше, людське око, воно більш звичне до дня. Ми все ж таки денні створіння, тому нам легше орієнтуватися у світлу пору доби. Але в день, наприклад, дрон легше побачити, виявити, його можуть збити зі стрілецької зброї або інших засобів. Його можуть подавити, тому що легше його знайти в повітрі. Вночі, наприклад, таких ризиків менше. Вони є, але їх набагато менше. Але в той же час вночі важче орієнтуватися в місцевості. Вночі важче розрізняти свій чужий, тому що ти бачиш просто яскраву пляму на екрані. Але все ж таки я б сказав, що легше вдень, але не дуже легше. Скоро задощить. Скажіть, будь ласка, як от на роботу безпілотників і безпілотних систем впливають погодні умови? Безпілотні авіаційні комплекси, вони дуже залежні від погодних умов. По-перше, якщо йде більш-менш сильний дощ, він може вивести з ладу як сам коптер, так і ті ж самі антени, які до нього прямують сигнал.
А якщо ми говоримо про туман, то в туман оператор дрону нічого не бачить, не може орієнтуватися в місцевості або ефективно виявити ворога. Коли йдуть холоди, існують ризики намерзання криги на коптері, яка може або вивести з ладу його двигуни, або інше обладнання життєво необхідне для цього дрона. Сильний вітер заважає прицілюватись по ворогу, а занадто сильний взагалі може його навіть перевернути. Тому погодні умови впливають, але якщо стоїть питання життя наших побратимів, військовослужбовців, то незалежно від того, які погодні умови, дрон все одно летить і все одно виконує бойове завдання, наскільки це можливо, а іноді навіть творить неможливі речі. Українці теж роблять неможливі речі. Вдалося зібрати нам під час нашої розмови більше 120 тисяч. Будь ласка, ще донатьте для того, щоб 79-та бригада могла більше придбати і безпілотників, і необхідного обладнання для них, для того, щоб нищити ворога на нашій землі. QR-код на екрані. Також ви цю розмову можете подивитися і на нашому Ютубі. Подивитися і знову ж таки задонатити. Дякуємо і українцям, і вам за те, що ви сьогодні знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру, і за те, що ви робите, захищаючи Україну. Гарного і безпечного вам дня. Дякую, навзаєм. Нагадаю, це був військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади за позивним «Адвокат».